Платан або чинар – майже два десятки таких дерев сьогодні висадили на площі космонавтів. Це цінна декоративна рослина, яка досягає 40 метрів і використовується в міському озелененні. Дерево велетень садили за новітньою технологією. Її зеленбудівці підгледіли у поляків. Викопують ямку, на низ укладають гофротрубу та засипають міндобривом разом зі стимулятором росту. Важливо не зверху заливати дерево водичкою, а для того, щоб дерево вже брало ці поживні речовини відразу знизу. Платани на проспекті космонавтів з'явились давно. За людською метушнею вони спостерігають вже 40 років. А за їхнім ростом та старінням – ось ця жінка. Вінченка Наталя проходила повз. Побачивши, що садять платани, як тут не зупинитися? Росла ж разом із ними. Так як я ще й учительниця біології, то я смотрю, що вони дуже навіть підійшли, несмотря на те, що клімат трохи відрізняється наш від субтропіків, але вони доволі-таки прижились. В народі це дерево охрестили безсоромницею. Воно скидає свою кору під час спеки. Його стовбур може мати в діаметрі більше 3 метрів. Крона настільки покриває, між собою сплітаються ці крони двох дерев справа і зліва, і виходить тінь. Воздух дуже благоприятний такий. Ну і тінь дуже добре. От якраз і бабушки сидять на скам'ячках, і от для них було б добре. Екзотика коштує 3,5 тисячі гривень. Платани ми придбали, значить, от, з розсадника київського, от, їм десь приблизно по 12-15 років. Садили дерева і в центральному парку. Садимо з хорошими думками. З хорошими думками вже чверть століття до саджанців підходить і Євгенія Вонсович. Жінка певна, дерево відчуває настрій людини. Я люблю землю, природу. І коли дивишся, що от твій труд зеленіє дерево, ти його садила, це дуже приємно. І люди ходять і говорять, спасибі вам, дівчата, за ваш труд. На місці зламаних буревієм дерев в парку планують посадити 2 сотні тих же платанів та катальпу. Дерево схоже на клен. Воно цвіте ніжно-розовими гронами, дуже гарно цвіте. В парку такого ще дерева, такої породи ще не було. Цієї весни у місті висадять майже 700 дерев та понад 1000 кущів. Серед них не тільки листяні, а й хвойні та сакури. Вінничани озеленення міста схвалюють. Коли вони розквітають, вони такі красиві і все цвіте. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».